Українські отамани здобули третю переконливу перемогу поспіль. З рахунком 4-1 наші боксери перемогли чи не найсерйознішого конкурента на груповій стадії команду італійських «Грім». Перед матчем наставник отаманів Валентин Соболевський зазначав, у кожному поєдинку шанси 50 на 50. У найлегшій ваговій категорії до 49 кілограмів Вадим Кудряков здолав опір Джан-Луки Консельмо. Дебютант Шульга з Сімферополя мав очевидну перевагу над суперником у більшості компонентів і виграв усі 5 раундів. Та вже у наступному поєдинку Микола Буценко поступився французькому легіонеру Грому Джолхіру Хедафі. Наш боксер, який переважно працював другим номером, завдав значно більше точних ударів, виглядав технічнішим, майстернішим за свого суперника, але судді розділеним рішенням віддали перемогу віце-чемпіону Олімпійських ігор 2008 року. Зробив все, що мог. Ну, судді чуть посчитали по-другому, значить, дав повод для цього. Значить, треба працювати більше. Він як би від початку до кінця почав робити свою роботу, а я робив то свою, то почав під його роботу робити. В цьому і оказалась моя ошибка. В третьому поєдинку вечора зустрілися легіонери обох команд. Наш дебютант у WSB Евалдас Петраускас і досвідчений сербський легіонер гостей Бранімір Станкович. Тепер вже боксер отаманів діяв переважно першим номером, хоча коефіцієнт корисної дії у нього був не дуже високий. Натомість представник Грому був влучнішим, хоча і не таким потужним, як Петраускас. У підсумку судді віддали перемогу розділеним рішенням господарів. Я завжди йду вперед, стараюся. Много бит ударов. И меньше пропускать. Держал дистанцию. Думал, будет ходить в ближний бою. А мне ближний бой самый нравится. Как я очень на ближнем бою умею драться. А с дистанции так как-то тяжело. Бросаюсь. Он это удивил, что не ходил на ближний бою. У четвертому і п'ятому поєдинках господарі довели свою перевагу до розгромної. Дмитро Митрофанов до звітного поєдинку двічі зустрічався з Мішелем Таваресом 1-1. У третьому переконливо довів, що сильніший за суперника. Додамо, що в кінці п'ятого раунду за тотальної переваги українця рефері зняв з француза бал за утримання суперника. І в останньому бою зустрілися боксери вагової категорії до 91 кілограма. Наш білоруський легіонер Сергій Корнієв і титулований італієць Клементе Руссо. Отаман протягом усього бою був активнішим, а Грім – точнішим і ефектнішим. Судді віддали перемогу господарю розділеним рішенням. Отже, 4-1 у підсумку і українські отамани лідирують у групі A. Оскільки успішні виступи WSB дозволяють здобути олімпійську ліцензію, наставник команди запевняє, наступного року в ній будуть виключно українці. Сейчас, после того, как ушли очень много ведущих ребят, ну, я все знаете, нет ни Саши, нет ни Васи, под вопросом и Саша Гвоздик, Белинчик сейчас поломанный, кстати, с чемпионата Украины приехал в гипсе. Поэтому мы просто вынуждены брать в тех весах, где у нас образовались, грубо говоря, дырки, ребят, рядом с которыми наши молодые пацаны получают бесценный, просто бесценный опыт. И еще раз повторяю, на следующий год, когда будет лицензия, легионера у нас не будет. Руслан Свірін, Михайло Кльохта, телеканал «Київ».